стихотворение, которое написал дядя Саша. Дядя Саша у нас человек уже, который вышел на пенсию. Он у нас рубил с момента своего поселения в наш бункер, он все время рубил дрова. Он энерджайзер, ему нужна была работа, то бишь человек не мог сидеть на месте. И вот он мне написал стихотворение «За кипяток, супы и каши, спасибо всем, отдельная Наташа. Дети повара зовут, однозначно тетя суп». Коли навколо війна та смерть, щохвилини летять на місто бомби, вона постійно боролася за життя. Вірила, що все буде добре, і в тому пеклі навіть дарувала людям радість. На війні не потрібні ні кошти, ні зв'язок, нічого. Це просто думки про те, що чи живі твої рідні, чи живі твої друзі, і все. Деякі люди там казали, у мене там скількись коштів на картці, і я не можу їх використовувати. Каже, я думав, війну кошти зіграють якусь роль. Каже, ось є кошти, і все. Ну, тому на війні мало чого потрібно взагалі. І переоцінюєш всі цінності і розумієш, що навіть коли ти вийшов звідти, ти вже по-іншому ставишся до їжі, до води, до речей, до людей. До грошей, тому що, ну, гроші – це папір, а люди – це саме, що дорогоцінніше, що може бути в житті. Наталія Бабеуш з Маріуполя. Вона працювала на металургійному комбінаті «Азовсталь» машиністом котлів. Так, я теж робітника. Машиністом котлов і бивший преподаватель ВПЦ. Там же електриком робив її чоловік. Коли почалися масовані авіаобстріли Маріуполя, вони миттєво прийняли рішення. Треба негайно рятуватися зі своєї квартири та бігти до бункеру Азовсталі. В місті вже не було ні світла, ні газу, ні зв'язку. Знали, там у сховищі є запаси води та їжі. І головне, тоді здавалося, що під бетонним укриттям безпечно. Що таке бункер? Як його будують? То я знала, що їх не будують сплит. Це було сховище під чоловіким цехом. І майже при кожному цехі є таке бомбосховище. Я працювала далі, і до того бомбосховища було далі йти. І ми, ну, на яке перше потрапили, на те й зайшли. Погодилась з того, що чоловік сказав, ми давай на 2 дні, а потім повернемось. Думали, буде як в 14-му. І якби нічого ми з собою не взяли, там я зробила котлети і півбуханки хліба. Це з чим ми прийшли на 2 місяці. Тому я вже так питала. Ми стараємося бути не нервними, коли стріляють, у нас тут трясеться все. Ми прийшли сюди, моєму синочку було 3 місяці. Я до цього сиділа в другому бункері, але в нього 2 марта попав снаряд. Люди підземелля – так себе називають маріупольці, які ховалися від руського миру на Азовсталі. Більше 2 місяців вони не бачили світла, нагору не підіймалися. Бо не було і дня, аби зверху не кидали на них бомби, не обстрілювали з танків і постійно не здригалися би міцні бетонні стіни. На грязних бушлатах плісінь, везде сирость, вон потеки мокрі. Так от ми спим, дишимо цим всім. От там спить годичний ребенок. Да. Вот. Ямочка такая спит. Памперсов нет. Мы шьем пеленок вот такой. Вот. И так вот ребенок мучается, все красное, все треет. Тоді думки були лише про одне – чи залишаться вони живими і чи встигнуть дочекатися на допомогу. Діти втрачали свідомість, запасів їжі щодня меншало. Коли їх врятують, ніхто не розумів. Ти не маєш змоги помитися нормально, коли ти не маєш змоги там нормально помити руки, не маєш змоги вимити посуд так, як тобі треба, як ти звик до того. Навіть я доросла людина і, чесно кажучи, я дуже втомилася морально.
Аби просто не з'їхати з глузду самій та якось підтримати дорослих та дітей в бункері, Наталя постійно чимось займалась. Прибирала, малювала, готувала їжу з тих запасів продуктів, що залишалися. Я готувала їм там якісь, вгадувала там то латки робила, то щось таке, тому що ну, діти вони завжди просили печеньки. Вони мене просто ну, брали в такий полон свій і казали, що ми хочемо печеньку, ми хочемо піроженку. Де я вам те піроженка? Ну, це просто жах. Щодня вона ризикувала своїм життям. Аби щось приготувати, треба було підійматися з бункера на поверхню, бо там було багаття. Тому заради безпеки Наталя нікого не допускала до куховарства. Робила все сама. Коли ти робиш просто оладки, якась мама дала варення, і діти кричали, що то було пірожене. Ну, то було свято. Ну, мирний час діти не радіють просто їжі. Вони просто не радіють їжі. А наші діти раділи. Часто жінка варила на півсотні мешканців підземелля суп із сухпайків та консервів. Склянка такої суміші – це порція для дорослої людини на день. Але той суп у мирному житті не вважався би їстівним. Та там, у бункері, він був найсмачнішим в світі. Це готувалися супи, якщо їх можна так назвати. Але сам перед такий суп не може бути, бо я розумію, її на консерви навіть зараз взагалі дивитися не можу. 30 літрів води, рецепт. 30 літрів води, якісь спеції, сіль і дві консерви. А це просто вода і пахне якимось там. Тому Наталю і прозвали тьотя суп, бо діти ніяк не могли запам'ятати її ім'я. Жінка згадує, як разом із малюками вони малювали їжу із мирного життя, а потім намагалися втілити картинку. Уявляєте, Наталя зуміла із зібраних у мешканців бункера продуктів навіть спекти піцу. А це самий мій фаворит в усіх малюнках – Артем. Я його в кожнім пам'ятаю, тому що він намалював таку піцу. Одного разу я прокидаюся, а він взяв і перевісив мені над кроватью це. І я така, я розумію, що дитина хоче їсти, хоче піцу. Я своєму кажу, що як її можу приготувати, в нас же нічого немає, в мене навіть дріжджів немає. Ну, я не пам'ятала жодного рецепту. У мене все було в блокноті, але прийшлось там щось хімічити. Тоді в мене ще є такі малюнки, це Соня малювала. У мене така була коса, бо невдобно було надягати каску, і вона мені намалювала такий портрет. Якийсь період часу ставалися там якісь конкурси. І це вона мріяла про торт. Вона казала, спечи мені торт, але мені спекти торт не було нічого. Я хочу, щоб люди знали, що ми їли, що ми відчували, що відчували ті діти, коли вони це малювали. Отакі були темні, страшні малюнки. Нарешті всіх мешканців бункеру вдалося евакуювати. Наталя не залишила там в Азовсталі ці дитячі малюнки. Вони тепер як талісман та немов літопис тих жахливих двох місяців. Скоро евакуація буде. І що ми з'їмо? Хтось мріяв ковбаски з'їсти, хтось мріяв там цукерочку якусь. А я така сидю, кажу, а я хочу хліб з маслом. Каже, як? Ти ж вийдеш, оце сиділа то скільки часу і просто хочеш хліб з маслом. Каже, ну я от якось мене приземлило, цей весь відрізок мого життя. Я просто хочу хліба, хоча хліб взагалі. І коли ми тільки вийшли, біжить чоловік, пачка масла, каже, я взяв саме дороге і якусь нарізку. Люди їли ковбасу, а я хліб з маслом. Мені не хотілося ковбаси. Наталя зараз живе в Західній Україні. Із собою завжди носить тривожний рюкзак. Є документи, і я їх ношу з собою завжди. Завжди. Тому що ти просто не знаєш, коли може щось статися, щось трапитися. Коли ми виходили з комбінату, я не вірила, що буде евакуація. Я не вірила, що вона буде тиха. Тому я собі в карман написала телефон батьків, якщо щоб куди мене відправили, чесно кажучи.
Війна змінила її життєві звички. Наталя більше не користується косметикою та не носить суконь, які так любила в мирному Маріуполі. Я взагалі до війни не носила штани. Я платтєлюб. А ще уникає сонячного світла, від якого у Наталі після життя в підземеллі досі болять очі. Це дуже складно. Я досі не можу звикнути до такого яскравого, знаєте, світла. У мене в кімнаті майже весь час закриті вікна, тому що мені незручно. Після всього, що сталося, жінка хоче написати посібник з військово-медичної підготовки, бо на власному досвіді знає, як виживати у надскладних нелюдських умовах. Це завжди зі мною, тому що я не знаю, коли в мене там буде якісь думки з приводу моєї книги. Я так можу ходити, тут воно пішло, я навіть ніколи не на диктофон не наговорюю, бо мені треба писати. У мене дуже багато друзів загинуло, дуже багато колег загинуло, дуже воно там болить десь далеко-далеко. І коли я дізналася, що самий найкращий мій друг загинув просто від осколочного поранення, що в нього просто не було антибіотиків. За двоє суток він загинув. В один момент ти розумієш, ти дивишся контакти, а на контакті немає його фото. Це дуже боляче. Я навіть не вдалила його номер телефону, я не можу. Дама ось де приходили, зустріли. Виглядять як-то так. Колись Наталя повернеться до рідного Маріуполя. Але коли, ніхто не уявляє, проте руки опускати жінка не збирається. Є ще багато українців, кому потрібна допомога та підтримка. Thank you.